Коли чуєш «Латвія», то перед очима одразу стара добра Рига. І найчастіше туристи за її межі навіть не виїжджають. Тому ми вирішили, крім столиці, показати іншу Латвію з камерними середньовічними містечками, замками і фантастичною природою. Але почнемо таки з Риги. Ну як без неї? Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узли Манької, це наш сімейний тревел-блог Come On. І ми продовжуємо серію відео подяк країнам, які підтримують нас в цей нелегкий час. І просто не могли пропустити країни Балтії. Це одні із лідерів підтримки України, причому з самого початку окупації росіянами Криму. Вони збирали нам на Байрактари, приймали біженців, надсилали величезні об'єми гуманітарної і військової допомоги, особливо зважаючи на їхні ВВП. І зараз продовжують робити максимум, щоб Україна перемогла. Звичайно, хочеться зробити відео і про Естонію, і про Литву. І сподіваюся, у нас буде така нагода. Але почнемо з Латвії. Ще на початку повномасштабки вони віддали Україні третину свого оборонного бюджету. І вже почали спецпрограму по відбудові Чернігівської області, зокрема шкіл. І так, окрім зйомок у Ризі, у нас є ще одна важлива волонтерська місія. Маємо кілька зустрічей із місцевими фондами. І це відповідь на найпопулярніше запитання під відео з Польщі. Як я виїхав? Ми співпрацюємо у цій поїздці з благодійним фондом Act for Ukraine. У мене тимчасовий волонтерський виїзд. І, звісно ж, після зйомок ми повернемось додому, в Україну. А у мене велике прохання до вас. Це відео дивитимуться латвійці, тому виділіть кілька хвилин, напишіть слова подяки в коментарях. Я впевнена, що вони читатимуть і надихатимуться допомагати нам більше. Ну що, ви готові? Come on, Latvia! Слухайте, ну мені однозначно подобається старе місто Риги. Ці пряникові будиночки такі милі, що їх просто з'їсти хочеться. Але ми повернемось до них трішки пізніше, бо для початку хочеться подивитися місто з висоти. Добре, що в Ризі з цим проблем немає, тут багато оглядових майданчиків. І ми зробимо для вас цілу підбірку і платних, і безкоштовних місць, де можна ловити найкращі ракурси на місто. Перший оглядовий – в церкві Святого Петра. Це, до речі, найвищий храм Риги. Його шпиль видно здалеку. Взагалі те, що ми бачимо зараз, це вже відновлений шпиль в 1970-х роках. А з самого початку вежа взагалі була дерев'яна. І на той момент це була найвища дерев'яна конструкція в світі, уявляєте? Але в зловіщому 1666 році вежа струхлявіла, обвалилася, розвалила будинок і вбила 8 людей. Після відновлення вона теж простояла недовго, тому що через 10 років трапилась пожежа і вона вщент згоріла. Її знову таки відновили, але через 50 років в неї влучила блискавка, знову пожежа і знову вона згоріла. От. І це ще не кінець, бо під час Другої світової в неї влучив німецький снаряд і її розвалив. Ось. А зараз вона така стоїть красива, ніби нічого їй не сталося, ніби нічого цього і не було. Вхід на вежу платний – аж 9 євро. У квиток, правда, входить відвідування храму. Без підйому на шпиль у церкву можна зайти за 3 євро. Вона досить мінімалістична, але є старовинний дерев'яний іконостас. І в храмі проводять виставки. Ми потрапили на присвячену річниці державності Латвії, хоча здалеку, коли побачила протитанкових їжаків, подумала, що це Україна. В храмі ми довго не затримались, адже хотіли потрапити на оглядовий майданчик, поки там ще небагато людей. Слухайте, ну я думала, що по традиції нам треба буде подолати там 100 з чимось сходинок, а тут виявляється, приходиш на третій поверх, а тут ліфт. Ух ти, як тут світло після темного ліфту. Ух, так, я поки нічого не бачу. Ух ти. Слухай, ну прикольно. Я думала, що тут на старе місто більше огляд. Але тут он річка, телевежа видно, мости такі красиві. І так далеко прямо вид, тому що Рига така рівненька, от, і видно далеко. Прикольно. Мені дуже подобається тут. До речі, звідси якраз добре видно один із символів Риги – флюгери у формі золотих півників. Мені
було цікаво, чому на шпилях і на верхівках церков тут не хрести, а півники скрізь. Я почитав і виявилось, що це дуже важлива річ, бо раніше життя торгового міста цілком залежало від погоди. І раніше півники фарбували з одного боку золотим кольором, з іншого чорним. І коли вітер дув в місто, кораблі могли причалити, півник повертався золотим боком. Значить, торговці бачили, типу, клас, можна наторгувати, і раділи. А коли чорним боком, то вітер, значить, дув в інший бік, кораблі не могли причалити, і торгівлі, значить, не було. Отака штука. До речі, хоча здалеку флюгери здаються маленькими, насправді вони гіганти. Ось, наприклад, старий півник з верхівки церкви Святого Петра. І якщо підсумувати по цьому оглядовому, нам тут сподобалось все, окрім ціни. 9 євро для якогось оглядового майданчика – це, ну, too much, за дорого насправді. Але, ну, чесно, розташування у вежі шикарне, все місто як на долоні. І мені навіть цікаво, чи інші оглядові майданчики перевершать цей шикарний вид. Мені здається, що звідти буде навіть краще – з телевежі. Тут мав бути наш телепорт на телевежу, але її закрили на реконструкцію ще у 2019-му. Обіцяли на 5 років. Але ми прийшли на іншу безкоштовну оглядову, її нам порадив наш місцевий друг Петя, і знаходиться вона ось у цій будівлі. Ні за що не здогадаєтесь, що це. Це не арт-центр і не торгівельний центр, це Латвійська національна бібліотека. І там можна не лише книжки почитати чи подивитися красиві краєвиди. Зараз побачите. І це реально бібліотека? Круть! Це найбільша бібліотека Латвії. Її ще називають «Замок світла». Бо реально просто бібліотекою це язик не повертається назвати. Насправді це сучасний культурно-інформаційний центр із купою всього цікавого. Не лише з книжками. Але перш ніж усе подивитись, за тутешніми правилами треба лишити речі в камері схову. Для цього, до речі, візьміть із собою євромонетою. Вона повернеться, коли забиратимете речі. І обов'язково взяти ось таку перепустку на welcome desk, бо без неї не зайдеш. Ми вирішили одразу піднятись на верхні поверхи, адже прийшли сюди за краєвидом. Ух ти! Нічого собі, дивись, який вид відкривається одразу. Ну де ще ви бачили бібліотеку з таким видом? Телевежу видно, старий центр видно, мости видно і взагалі місто як на долоні. Цікаво, що ця будівля значно нижча, ніж вежа, на якій ми були, всього от 12 поверхів, але все одно звідси видно абсолютно усе місто. Все тому, що ми на протилежному березі від центру, звідси його якраз і найкраще видно. Але є одне але – ця точка на склі. Капець, мене аж в очах рябить. Давай знайдемо, може, інше місце, може, там менше цих крапок трошки. Не знайшли. Будівля практично повністю скляна, тому щоб зменшити парниковий ефект і тут було комфортніше працювати, усі вікна у чорну крапку. Але є лайфхак. Не потрібно підходити впритул до цього скла. От звідси прекрасно видно і Даугаву, і, це річка так називається місцева, і Стару Ригу, центр, мости, мабуть, усі. І, виявляється, ми ще на самий верх не зійшли, Оль. Так? Ось, сюди, йди сюди, дивись, тут сходи є. О, клас, дивись, тут прям столики поставили, не знаю, можливо, тут якийсь бар працює, хоча зараз нічого не працює. І от звідси можна, знаєш, просто спостерігати, просто дивитись на Стару Ригу. Нам місце дуже сподобалось. Ще підкупило, що тут малолюдно. Крім нас, на верхніх поверхах було всього кілька людей. Це дивовижно, враховуючи, що місце безкоштовне. Але краєвид виявився не найкрутішою фішкою замку світла. І це ми зрозуміли, коли спустились нижче. Слухайте, я просто в шоці від цієї бібліотеки. Окрім очевидного, книжок, тут є кафе, зона для медитації, настільних ігор, кімната відпочинку і кілька інтерактивних музеїв, де можна дізнатись історію латвійської книги і, наприклад, спробувати себе у ролі стенографістки.
тебе ніяка стенографістка. Ми думали, заглянемо в музей хвилин на 10, знімемо пару кадрів і підемо. Але залипли тут на годину. Ти зайшов в іншу книжку? Ого! Це відеоілюстрація книжок. Капець, це ж треба було таке придумати. Знаєте, ми були в багатьох музеях подібних в різних країнах, там в Німеччині, в Нідерландах, і там всі ці музеї були платні. Тут же ти все це отримуєш безкоштовно, тому респект латвійцям за це. Також бібліотека виконує функції безкоштовного коворкінгу. Тут можна попрацювати за своїм ноутом чи скористатись бібліотечним компом. Тут хороший Wi-Fi, теж безоплатний. Насправді унікальне місце. Ми просто з Олею шукали оглядову, а знайшли сучасний такий інформаційно-навчальний центр. Сюди хочеться приходити, хочеться читати, вчитися тут. І знаєте, хотілося, щоб у нас в Україні бібліотеки виглядали як мінімум так само. Але у нас залишився ще один безкоштовний оглядовий майданчик зі своїм унікальним ракурсом на місто. Знаходиться він в торгівельному центрі «Галерея Рига». Потрібно піднятися на дах будівлі. Тут розташовані літні майданчики кількох кафе, але коли я прийшла, працював тільки один. Так шкода. Найкращий краєвид якраз там, на старе місто, бачите, видно навіть шпилі міста. Але зараз тераса не працює. І тут все закрили, що пройти неможливо. Дуже шкода. Майте на увазі цей оглядовий у теплу пору року, коли працює тераса, бо сансети тут неймовірні. У Ризі стільки українських прапорів – маленькі, великі, гігантські. І навіть в цьому ти вже відчуваєш підтримку України. І, до речі, в знак солідарності з Україною у Ризі вулицю, на якій знаходиться російське посольство, оце вона, перейменували. І тепер вулиця називається Незалежності України. От навіть надпис є, бачите? І тепер у місцевих російських дипломатів прямо на візитках має бути закріплена Незалежність України. Отак. До речі, у сусідній Литві теж вулицю з російським посольством перейменували. І там вона називається Героїв України. А це взагалі стьоп 80-го левелу, такий портрет Путіна. А латвійці розташували прямо навпроти вікон російського посольства. Між тим, якщо ви не пам'ятаєте, сусідня Литва першою з усіх країн оголосила про збір на Байрактари для України. Це було ще навесні. І закрила його всього за якихось 3 дні. І вже після цього про аналогічну ініціативу на Байрактари оголосили інші країни. Польща, Канада, Норвегія, Україна. Латвія, між тим, теж не залишилась осторонь. Одним з ініціаторів збору на турецьку пташку став латвійський музикант і телеведучий, до речі, учасник Євробачення, Ральфс Ейландс. І ми вирішили зустрітися з ним, щоб подякувати і познайомити вас з людьми, які тут допомагають Україні. We really appreciate that you support Ukraine, that you initiate this fundraising. Thank you for defending the civilized world and Europe, I think, right now. Everyone knows that the Ukrainian army is the strongest army in the world. Wow. Ми подарували Ральфсу рамку від фонду Act for Ukraine з тією самою легендарною маркою. Бо Ральфс, у додаток до збору, активно співпрацює з українським посольством, влаштовує концерти на підтримку нашої країни. А ще сказав, що після війни приїде допомагати відбудовувати Україну. When the war started, I made a concert right in front of the Russian embassy, which was a Freedom for Ukraine concert, where almost all Latvian musicians participated and we gathered money. We raised money for Ukraine. And after this concert, my team has been in contact with the Ukrainian embassy, and we asked, well, what can we do in support of Ukraine? And they said, yeah, if you want to collect money for something, then we need
drones. We need something for the military. So we started to collect money for the Bayraktar. Коли зібрали 900 тисяч євро, зрозуміло, що все це займе багато часу. А ЗСУ техніка потрібна вже зараз. Тому збір зупинили і за згодою людей вирішили закупити 45 військових безпілотників і 15 позашляховиків. І це теж потужна підтримка, як і український прапор на грудях Ральфса. I wear it everywhere. Everywhere. Really? Not only for shooting? No. No. До речі, латвійський фонд «Зієдот.ЛВ», на платформі якого і проводили збір на Байрактари, це лідер у Латвії по допомозі Україні. Вони вже зібрали і відправили нам більше 12 мільйонів євро. І продовжують це робити. Це нам розказала директор фонду Рута Діманта. Before February 24, it was our meeting room, mm-hmm. conference room, and now it's a storage for stuff to send to Ukraine or to help refugees. It's a new reality. Одяг, медобладнання, комп'ютери, дрони, шоломи. Загалом звідси відправили в Україну більше 50 великих фур з необхідними речима. But our support to Ukraine begins not in this year, it begins 2014, when the Crimea was annexed. Друзі, весь світ нам, безперечно, дуже допомагає, але і ми з вами маємо тримати стрій. Знаю, багато українців зараз стали менше донатити або перестали взагалі, бо не у всіх є можливість. Але я хочу з вами поділитися, як ви можете допомогти армії, просто заправивши своє авто. Око разом із фондом «Повернись живим» запустили проект «Око за око». 1 гривня з кожного заправленого літра «Пульс 95» і «Дизель Пульс» автоматично летить на 25 безпілотних комплексів «Шарк». «Шарк» — це унікальна українська розробка. Це очі для наших військових і дуже необхідна річ для коригування нашої артилерії, тих же «Хімарс». Ціль цього масштабного проекту — аж 325 мільйонів гривень. Щоб долучитись до цієї ініціативи, вам потрібно просто приїхати на «Око» і заправитись «Пульсом 95 або дизелем Пульс. Заліте 20 літрів, 20 гривень полетить на шарки. Заліте 50, полетить 50. А враховуючи, що на око заправляється кожен четвертий український водій, то 325 мільйонів гривень вже й не здаються такою захмарною сумою, правда? Наприклад, на 17 листопада вже зібрали 26 мільйонів гривень. Це на 2 комплекси. А в момент, коли ви дивитесь це відео, мабуть, вже й більше. В описі, до речі, залишили для вас посилання, за яким знайдете більше інформації про проект. Долучайтесь і ви, заправляйте пульс, допомагайте армії. Разом ми сила. До речі, друзі, пам'ятаєте, ми збирали на фуру для військових. Так от, останні наші закордонні поїздки і випуски підтягнули донати з інших країн. Плюс, завдяки вашій постійній підтримці, ми зібрали 136 тисяч гривень, з яких 12 тисяч ми віддали з нашої монетизації. Решту суми докинув фонд Act for Ukraine і купив ось цю вантажівку для потреб 110-ї бригади. Дякуємо блогерам Вузол та Манько та підписникам за допомогу придбанні авто у Донецькому напрямку. Продовжуйте далі підтримати Збройні Сили України. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Плюс монетизацію з минулої серії «Скарпат» 15 тисяч гривень ми віддали на купівлю буса для 32-го окремого батальйону, який звільняв Харківщину. Бо допомагати ЗСУ – це вже наша з вами повсякденність. Це як вмився зранку чи поснідав. Тому ми відкриваємо новий збір на шоломи і легкі бронеплити для 110-ї бригади. Це запит від захисників з Донеччини. І ми, звичайно, відправимо на це монетизацію з цього відео. Реквізити лишили в описі. Приєднуйтесь і наближайте нашу перемогу. Ну а тепер нарешті йдемо дивитися Стару Ригу. Як на мене, це одне із найкрасивіших старих міст Європи. Якщо ви вперше в Ризі, то я рекомендую взяти оглядову екскурсію. Так ви за годину-півтори побачите всі основні туристичні локації, дізнаєтесь загальну інфу про Ригу і загалом про Латвію. Ми, до речі, сьогодні записались на безкоштовну екскурсію. Такі в багатьох європейських містах. Платити за них не треба, просто в кінці, якщо вам сподобалось, залишайте донат екскурсоводу. Знайти ці екскурсії легко. Просто гуглите free tour і назву міста, яке вас цікавить. Ну, а зараз дуже коротко про головні місця Старої Риги. Перша маствізіт – Ратушна площа і будинок Чорноголових. Це найкрасивіша і найпомпезніша будівля міста.
Екскурсовод сказав, що це як Ейфелева вежа в Парижі, тобто ця будівля – такий сильний символ міста. І, до речі, подивіться на цей фасад. Чим довше на нього дивишся, тим більше деталюк знаходиш. Стільки там всього – і скульптури, і ліпнина, і флюгери, все, що хочеш. Місце – це найстаріші будинки міста – комплекс «Три брата». Є версія, що будували їх дійсно родичі, тому і назва така. Але крім трьох братів, ми зустріли тут двох музикантів, які, коли почули, що ми з України, заграли нашу калину. Валдіс! Так приємно! Але ще більше ми здивувались, коли почули, що звучить на міській ратуші. Це мені здалося, чи щойно грало «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Дуже схоже. А поки екскурсія звела нас до найбільш затертого у всіх сенсах цього слова місця Риги. Це пам'ятник бременським музикантам. Кажуть, якщо потерти носи всім тваринкам, то ваше бажання здійсниться. Ти йому ляпаса дав, а не потер. Як вийшло? Насправді, тинятися вузькими колоритними вуличками Старої Риги можна хоч увесь день. І ви обов'язково наткнетесь на щось цікаве. Тому після екскурсії рекомендую прогулятися, куди очі бачать. Ну, а ми наш план максимум по Старому місту виконали, тепер можна і поїсти. Де в Ризі поїсти? Ну, справа в тому, що в Європі взагалі дуже дорого кафе-ресторани, але наш друг із Риги, дякую тобі, Айварс, порадив нам заклад Лідо. Взагалі, це така мережа кафе швидкого приготування. Ну, це на зразок нашої пузатої хати. Тобто, недорого і швидко. Так що, погнали туди. Якщо чесно, усі дні, що ми були в Ризі, харчувались тільки тут. Бо тут вже все готове і не потрібно чекати на замовлення, а це добряче економить час. І класно, що в Лідо можна спробувати страви місцевої кухні. Правда, сьогодні нам з цим не пощастило. Тому ми взяли дві солянки, картопля, типу печена, риба, овочі тушковані і десерт. Все це нам обійшлось 15 євро. Ну, це досить так багато ми заплатили. От вчора ми їли, на двох нам вистачило 10 євро. От риба дуже багато тягне. Тому, в принципі, насправді тут можна досить бюджетно поїсти. Ну що, пробуємо. Для порівняння, у середніх ресторанчиках чек на двох 30-40 євро. Ситно, смачно і недорого. Що ще треба? А якщо думаєте, що привезти з Латвії, то однозначно культовим сувеніром звідси буде ризький бальзам. Його роблять по рецепту, який придумав фармацевт Кунце ще 270 років тому. Зараз, окрім класичного чорного бальзаму, є і смородиновий, і кремовий, і спеціальний до кави. Півлітрова пляшечка коштує 8-10 євро. Продають бальзам у таких спеціалізованих магазинах і у звичайних супермаркетах. А ще можете взяти знамениті ризькі шпроти, це тим, хто їх любить, і шоколад лайма, дуже смачний. Це однозначно культові сувеніри, якщо хочете привезти щось рідним «Made in Latvia». Не знаю, як ви, а я з лютого почала надавати перевагу українським брендам і компаніям. Тим, хто тримає нашу економіку і нелегкі для нашої країни часи, не зменшує оберти, а навпаки, вдосконалюється і росте. Наприклад, український сервіс «Уклон», який зараз активно рухається вперед. Нещодавно компанія апгрейтила свій застосунок до «Уклон Супер Еп». І тепер тут можна не тільки викликати авто, а й замовити доставку, драйвера і навіть поїхати в інше місто. І все це в одному застосунку, що дуже зручно. Також компанія активно допомагає нашим захисникам і захисницям. Причому ще з 2014 року «Уклон» є постійним партнером благодійного фонду «Повернись живим». І за весь цей час передав йому 14 мільйонів гривень. Я дуже пишаюсь компаніями, які продовжують працювати і активно підтримують країну. А як ми можемо долучитись? Користуватись їхніми послугами і таким чином разом тримати нашу економіку. Тому споживайте українське. А якщо ви до сих пір не з «Уклоном», посилання на «Уклон Супер Еп» залишили для вас в описі.
Друзі, ми ніби вже цілий день сьогодні гуляємо Ригою, встигли її побачити із різних ракурсів, і місцеву їжу спробувати, і з людьми поспілкуватись. Але в мене, знаєте, є таке якесь відчуття недосказаності, от не вистачає мені чогось. І я зрозуміла, чого. Я знаю, що тут недалеко є море, точніше Ризька затока, і це просто незаконно туди не поїхати зараз. Тому наша карета, точніше автобус номер 24, зараз домчить нас до Ризької затоки. Сподіваюсь, буде гарний сансет. Квитки на автобус можна купити на зупинці в таких автоматах. Одна поїздка коштує євро 15 центів. Що, треба картка? Так, Apple Pay тут не працює. Краще мати при собі картку. Ми виїжджали ввечері, якраз коли всі їдуть з роботи, тому автобус заповнений, а їхати нам трішки більше години. Слухайте, ну дуже довга дорога, дуже. Ця година просто тягнеться. Я ще думала, що будемо їхати, подивимося Ригу, але маршрут пролягає через промку і через такі спальники, тому дивитися, чесно кажучи, нічого. Тому вам поради, беріть з собою книжку, хоч скоростю проведете час. Що хочеться сказати після цієї захопливої подорожі? Фух, нарешті! Нарешті ми приїхали. Хоча затоки тут не видно, навколо просто ліс. Тому нам треба зараз через ліс піти і знайти таки Ризьку затоку. І головне не думати, що нам ще треба цей шлях подолати назад. Пішки через ліс нам йти ще хвилин 20. Слухайте, так цікаво, йдемо, ліс, така стежка лісова, і тут парковка, туалет, і що мене просто вразило, це кавовий автомат посеред лісу. Я в шоці, він навіть працює, глянь, світиться. Кава на секундочку, євро 50, я відмовлюся. А потім ми занурились у ліс. Такий затишний, осінній, вологий ліс, де хочеться вдихати на повні груди запах хвої. Stay awake every night just to catch one more glimpse of your skin. І дорога просто пролетіла. Послухайте цей гул. Враження взагалі, що там якась Ніагара, якийсь гігантський водоспад. Слухайте, ну це дуже красиво, що ти виходиш з соснового лісу і ти на пляжі. Я зрозуміла, як я скучила за морем, капець. І я побігла до нього, привітаюсь. Пляж називається Мангальсала. Я думала, що це дике місце, а виявилось, тут і дитячий майданчик є, і лавки, і вуличні тренажери. А сам пляж дуже чистий і доглянутий. І я рада, що замість розкрученої юрмали ми приїхали саме сюди. Пісок тут теж золотий, а людей зараз практично немає. Причому навіть в сезон тут теж малолюдно.
нас не було пригод з жужиками давно. Коротше, наївся піску жужик. Такий сильний вітер був, що його притисло до піску, і він поїв трохи. Не знаю, сподіваюся, що полетить, якщо я витрушу. Просто бачиш, заклинив двигун тут. Наче почистив, але пробуємо завести. Давай. Давай, малий, не підведи. Є! Запрацював. Народ, я вам цю локацію рекомендую на 1000% на заході сонця. Подивіться, який він тут неймовірний. Подивіться на ці хмари. Дуже красиво, прям кайф. Я ще шкодую, що ми не взяли з собою термос чаю, бо хочеться все-таки зігрітися. Я навіть подумаю про цю каву з автомата за євро 50, бо прохолодно все-таки. Але красиво, неймовірно. Це був дуже красивий захід сонця. Кажуть, що над Балтійським морем вони завжди такі особливі. Сьогодні ми їдемо за місто, бо тут, повірте, є що подивитися і в самій країні. Можна добратися і громадським транспортом у крайню точку, де ми будемо, десь 1.5 години приблизно. Але у нас з'явилась машина сьогодні. Звідки вона з'явилась? Я написав своєму другу Айварсу з Риги, чи може він порадити якийсь недорогий рент-кар. І він каже, беріть мою робочу машину. От, я йому подякував, а він сказав, що це найменше, що він може для нас зробити. Тому дякую, Айварс, бо без тачки ми просто фізично не встигнемо усе це зняти. Друзі, ми приїхали в одне містечко, всього 60 кілометрів від Риги, називається Сігулда. І раніше тут рижські правителі мали свої маєтки, а зараз це одне з головних туристичних міст в Латвії. Латвії його дуже люблять, тому що, по-перше, тут збереглось дуже багато пам'яток, а по-друге, це просто рай для активного відпочинку. Сігулда насичена парками, пішохідними маршрутами, а ще прямо в місті є гірськолижні спуски і симпатична канатка, на якій можна просто катнути, можна пролетіти на зіплайні прямо над пейзажною прірвою, або ж взагалі стрибнути в неї з кабінки на еластичному канаті – банджі-джампінг. Взагалі Сігулда – це топовий гірськолижний курорт Латвії. Але сюди приїжджають не лише на бордах-лижах покататись, тут є бобслейна траса. Гляньте на цю величезну страшнючу махіну. Це професійна бобслейна траса, тут тренуються спортсмени, тут проводили чемпіонати Європи. І щоб ви розуміли, вона довжиною 1410 метрів, тобто майже 1.5 кілометри. Величезна. І на ній можна розвинути швидкість до 125 кілометрів за годину. Це... Боже, я туди точно не піду, Макс, вибач. Якраз для тебе ця траса, Оль, ти любиш швидкість. Погнали, подивимося, може таки проїдешся. Так, головна перевага цієї траси, що вона відкрита не лише для спортсменів. Будь-хто може катнути, заплативши 12 євро. Але маршрут до старту максимально неочікуваний. Спершу треба піднятися на будівлю і пройти повз оглядову. Окремо ж ця оглядова коштує 3 євро і має такий краєвид. А от далі потрібно рухатись сюди. Цікаво, що для того, щоб прокатнутись, треба до старту дійти прямо по цьому жолобу, тобто по трасі. Взимку тут лід, а зараз просто от бетон, тому можна дійти.
прийшли. Це місце старту. А ось і швидкісний боліт, на якому й летітимемо. Щоб ви були в курсі, оплата тут лише готівкою, а з'їхати можна лише коли набереться 3 людини. Тому ми трохи почекали, пройшли інструктаж і в політ. Капець. Сам з'їзд я не зняв, бо не було куди закріпити телефон. Інакше він би просто вилетів на першому ж віражі. Але виглядає це приблизно так. Швидкість неймовірна, до 80 км на годину. Ну, правда, хто боїться швидкості, той, мабуть, не справиться. І всього десь секунд 50, можливо, було. Прикольно, що нас причепили до вантажівки і витягують нагору. Тобто ми раз спустились, покатались, і тепер вдруге катаємось, піднімаючись. Коротше, дуже класна штука. 12 євро, але прям бомба. Україна? Так, так. А звідки саме? Губний порядок. Ой, божечки! А після швидкісної зустрічі із земляками заглянемо в одне з топових заспокійливих місць Сігулди. Це новий Сігулдський замок. Яка тут неймовірно гарна територія, доглянута, велика. Тут, по суті, таке ціле міні-містечко із якимись будиночками, наче з сказки. Видно, що тут нещодавно пройшла реставрація. Та й взагалі видно, що тут за території дуже сильно доглядають. У цьому охайному казковому містечку центральним є саме новий Сігулдський замок, який насправді і не замок, а більше палац. І досить молодий, навіть 150 років немає. Навколо розкинулись будиночки, схожі на іграшкові, амбари, допоміжні споруди, творчі майстерні, магазинчики, фотозони. Є навіть кілька точок, де можна перекусити. А головне, що вхід у цей мальовничий квартал безкоштовний. Тут прямо під замком ще й оглядова є. Правда, вона виводить прямо на дорогу. Хоча на дуже пейзажний шматок дороги. Але і це не все. Одразу за новим замком сховався старий Сігулдський замок Ливонського ордену. Отак він називається. І туди вже вхід платний – 2 євро. На його руїнах навіть сцена є. І щороку на ній проводять різні концерти і фести. Джазові, блюзові і театральні заходи. Ще одне цікаве місце, яке варто відвідати в Сігулді – це Турайцький замок. Щоправда, він знаходиться не в самій Сігулді, а на виїзді. Зате все це національний парк Гауя, тому дуже красиво має бути. І ще – це найпопулярніший замок в Латвії. Тому має бути прям дуже середньовічний. Ходім подивимось. Вхід коштує 6 євро, і тут треба приготувати ноги, бо територія цього музею-заповідника аж 40 з гаком гектарів. Це як 60 футбольних полів. Тут серед жовто-зелених пагорбів розкидані історичні будиночки з музеями старожитностей всередині. А ось і він – Турайцький замок. Ух ти! Великий замок. І що цікаво, ми тільки підійшли сюди, одразу вітер такий піднявся. Середньовічний. Взагалі цій фортеці більше 800 років. У ній колись єпископ мешкав. І пережила вона купу реконструкцій, але вигляд зберегла. І головна фішка цього замку, що на найвищу її вежу можна піднятись.
Класний вид. Отут якраз добре видно красу латвійської природи. Ліси навколо і річки, як зміюки, звиваються. Ух ти, повітряна куля, дивись. Клас. А ще виявилось, верхівка вежі заселена. Тепер ясно, хто тут живе на горі. Поважаємо. У 20 хвилинах їзди на авто від Сигулди є мальовниче містечко Лігатне. Це зовсім крихітне містечко з такими старими дерев'яними будиночками. Тут тихо, спокійно, немає натовпу туристів. Ну і приїжджають сюди дивитись не на архітектуру, а на природу, тому що Лігатне, воно знаходиться на території національного парку Гауя. Гауя. Містечко просто потопає в зелені. В центрі тут озерце з лебедями, річка і печери. Всього їх тут більше 300. Багато з них використовували як погреби. Такий собі природній древній холодильник. До речі, у деяких гротах до сих пір зберігають, до прикладу, вина. Але про вино трішки пізніше. Для початку хочеться показати вам красу місцевої природи. І для цього ми вибрали одну із найживописніших тутешніх природних стежок. Місце, яке на Гуглі називається Лігатне Nature Trails, тобто природні стежки Лігатне, і звідси якраз стартує один цікавий маршрут. Мені подобається, що тут пахне грибами, природою, таке повітря тут свіже, просто клас. Ну і видно, що місто туристичне, тому що такі от стоять будиночки з сувенірами, з перекусами, з шкарпетками. Прямо, знаєш, як в нас в Карпатах. Ті самі шкарпетки, рукавички, шапки. Прикольно. Вхід сюди платний – 3 євро 60 центів у будні та 4,30 у вихідні та святкові дні. Парковка, до речі, безкоштовна. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Ну що, ми тільки вийшли на стежку, а вже подивіться, як красиво. Мені подобається, що ліс тут дуже доглянутий і водночас дикий. Рослинність така густа, дерева такі красиві. І нам дуже пощастило з погодою, сьогодні сонечко так світить. Загалом стежка тут довжиною 5 кілометрів і пройти її можна десь приблизно за 2 години. Right here it's gonna be okay. The world could fall. Макс, дивись, тут ведмедики, глянь, спить. До речі, цим і цікава ця стежка, що тут можна побачити диких тварин, які проживають у Латвії. І важливо, це не зоопарк, це швидше як реабілітаційний центр. Сюди потрапляють тварини, які були поранені, травмовані або знайдені маленькими дитинчатками і вже в дикій природі не можуть жити. О, там і другий сидить, глянь! Клас! Крім ведмедів, ми побачили лисиць, кабанів і ось цього звіра. Ой, ти ж мій хороший. Клас. Оль, все трошки не так працює. Ну, бачите, насправді, через те, що вольєри такі величезні, то не так легко побачити тих диких тварин. Ну, тут намальовано, що мають бути як рись, але її не видно, тому що вольєр великий, вона десь заховалася собі в лісі. Ну, в цьому і плюс, що в тварин багато місця, вони можуть заховатися від людей, відпочити від них. І мінус, тому що не так легко побачити тваринку. Хоча більше плюс. Хай тварини живуть хоч наближено до дикої природи. Згоден на всі 100. Де? Покажи. Бачу, клас!
Звичайно, що вздовж всіх стежок є вказівники, тому загубитися тут важко. А якщо ви нагуляли апетит, то на території є невеличкий фудкорт. Слухайте, ну абсолютно казкове місце. Неймовірна природа, все так доглянуто, чистенько, тихо. Йдеш, дихаєш лісом, спостерігаєш за дикими тваринами. Ну прям кайф, я дуже рекомендую це місце. Ми повернулися в центр містечка, щоб нарешті зайти сюди. Це місце я просто не могла оминути. Це Лігатнинська виноробня. Ну, по-перше, для мене стало відкриттям, що в Латвії роблять не лише ризький бальзам, а й вино. А по-друге, подивіться, як крафтово і колоритно вона виглядає. Правда, від виноробні тут тільки назва, бо по суті це винна крамниця. А роблять воно в іншому місці. Виноробня – сімейний бізнес. Це відчуваєш одразу, коли переступаєш поріг і тебе зустрічає бабуся Расма. Все моя сім'я. Це син, це внук цілий. І все можна спробувати без денег. Виявилось, тут не тільки вино, а й ігристе, сидр, лікери, наливки. Все роблять з ягід та фруктів, які ростуть тут, на території нацпарку Гауя. Расма дала мені спробувати їхню гордість – яблучне крижане вино із осінніх заморожених яблук. На смак щось між сидром, яблучним соком і вином. Ну, щось... Так, я прям такого... Грацо. Я прям такого не пробувала. Клас, ви мене здивували. Ну, коли в Латвії був французький президент Макрон, Мартин Шрітінгш йому це вино дав на ужин. Макрон посмотрел, раз латиші вміють вино делать, коли покушав, не знаю, який лучше, или латвійський, или французький. Mm-hmm. І з собою несколько бутилок цього вина отвез. О, то я п'ю вино, яке пив сам Макрон. Да. Клас, дуже смачно. У крамниці можна скуштувати і купити дуже незвичні вина – обліпиха, кульбаба, ревінь, бузок. Ціни стартують від 10 євро за пляшку 0,75, вино Макрона – аж 25 євро. Ну а у нас по плану ще одне нетривіальне місце на околицях. Лігатне – це не тільки красива природа, тут ще є кілька цікавих локацій, наприклад, музей деревообробних ремесел. А це Феррарі, походу, власника цього ремесла. Вона дерев'яна. Дерев'яна. Вхід сюди платний – 4 євро. І музей складається з двох частин. Перша під відкритим небом – це знову-таки стежка в лісі, де зустрічаєш різні фігурки з дерева. Слухайте, мені цей музей нагадує наш карпатський музей «Карпати в мініатюрі». Тут теж будиночки і якісь локації з цього містечка, тільки в зменшеному вигляді. А друга частина музею вже більше схожа на музей. У цій будівлі зібрали знаряддя та всяке добро, пов'язане з ремеслом по дереву. Місце дуже атмосферне і кіношне. Правда, мені не вистачило якогось гіда, який би розповів цікаві факти та історії. А загалом хороша локація, щоб урізноманітнити поїздку в Лігатне. На фінал ми лишили одне особливе місце. Ми приїхали в одне невеличке, але магічне містечко, називається Цесіс. Багато людей його взагалі не знає, хоча це одне з найстаріших міст Латвії, і тут до сих пір зберігся середньовічний дух. Чуєш його? Дух. Не чуєш? Ну, давай подивимося. Магія Цесіса в тому, що прогулюючись вуличками старого міста, ти ніби телепортуєшся у середньовіччя. А в
Автентичні будинки, вузенькі вулички, мощені бруківкою, дерев'яні садиби. Враження, що з-за рогу от-от вискочить карета. Час тут ніби застиг, і в цьому якраз найбільший шарм Цесіса. Чуєш, Оль, тобі не здається, що цей будинок трошки падає? Ні? Ну, а взагалі тут дуже багато такої історичної старої архітектури, і ти от ходиш по місту, і наче гортаєш книжку з історії. Тільки не ту, яку там нудно читати, а цікаво, де ти можеш сам своїми очима подивитись і руками торкнутись. Мабуть, найбільше туристів у Цесісі можна зустріти взимку, бо тут є лижний курорт. Але восени, як на мене, тут найбільш живописно. Що ще дуже мене радує, що навіть в цьому містечку дуже багато українських прапорів. Прям теж на кожному кроці. І прям душа радіє за це. Дякую, латвійці. А це головна фішка, я так розумію, цього містечка. Цесіський замок. Територія, видно, що величезна і яка доглянута. От ми тільки зайшли на вхід, і подивіться, газончик тут, все чистенько, сміття ніякого немає, будинки такі доглянуті. Ну, видно, що там руїни замку лишились, так, але все одно перше враження дуже класне. От, в маленькому містечку величезний замок. Точніше, замків тут два. Ось цей новий, побудований у 16 столітті на укріпленні старого замку. І руїни середньовічної фортеці Тевтонського ордену 13 століття. На території замку є кілька музеїв. Зокрема, Північний музей природничої медицини – 5 євро за вхід. Чи музей історії та мистецтва. Сюди квиток 10 євро, але з ним ви можете зайти у сам замок, походити його руїнами. Але працює тут усе до 18-ї. Ми приїхали пізнувато, тому всередину зайти не встигли. До речі, працівник музею розказав мені, що на замок можна подивитись ще й безкоштовно. Для цього треба по цим кам'яним сходам спуститись вниз в такий милий затишний парк. І тут, опа, дивіться, клас, реально замок видно, тільки знизу нагору. А навколо замку є симпатичний парк і невеличке озерце, тому місцеві люблять тут гуляти. Після гамірної людної Риги у Цесісі дуже спокійно та тихо. Ми кайфанули від цього містечка. І вам радимо вписати його у свій маршрут Латвією. Латвія – це не лише Рига, Бальзам і Юрмала, про які найбільше відомо. Це ще й затишні казкові містечка, це середньовічні замки і магічні ліси. Латвійці дуже бережуть свою природу і роблять свої туристичні локації надзвичайно привабливими, причому максимально вписуючи їх у природу, не чіпаючи її. Нам, українцям, варто буде у них цьому повчитися. Друзі, не забудьте залишити коментар подяки латвійцям під відео. Я думаю, що їм буде дуже приємно і це допоможе закріпити нашу дружбу. Мілі латвієші, палдіас парад балстов. Також нагадуємо вам про наш збір. Долучайтесь, щоб наблизити перемогу. Ну, а ми любимо вас. Любимо. Па-па. Па-па.